Понад 1 мільйон гривень виділять з екологічного фонду Донеччини на хімічну боротьбу зі сосновим пильщиком. Хвойні ліси оброблятимуть на території Національного парку Святі Гори та Лиманського лісгоспу. Оброблятися буде препарат Фастак, дозволений для використання. Це площа буде приблизно спільна із Національним парком, десь 6,5 тисяч гектарів. Тут будуть наблюдати спеціалісти, тільки буде перша генерація виходу гусениці, тому що її перемогти можна, цю гусеницю, тільки тоді, коли він в ранній стадії. Це буде приблизно кінець травня, початок червня. Мы сейчас уже выделяем эти средства. Я думаю, что в течение недели мы проведем документы, которые необходимы, и лесное хозяйство получит средства для борьбы с этим. Ну, в течение месяца получит. Сам этот сосновый пилищик, он начинает более развиваться в июне месяце. То есть у нас как бы время есть для того, чтобы обработать лесные массивы, национальный парк, наши природные парки, для того, чтобы этот вредитель, собственно, не погубил легкие Донеччины. Нагадаю, минулого літа сосновий пильщик нашкодив молодим насадженням у Луманському лісі. Тоді його появі сприяла затяжна спекотна погода.